Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру. Продовжуємо говорити про головне в деталях. Як анонсували раніше, будемо говорити про якість питної води в Івано-Франківську і загалом в нашій області. З нашим гостем це Володимир Соколовський, заступник генерального директора Івано-Франківського науково-виробничого центру стандартизації, метрології та сертифікації. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Володимир, ну дуже довга назва така вашої організації, але все ж таки я хочу почати з теми, яка цього тижня такою була на устах багатьох івано-франківців, адже інтернет-ЗМІ оприлюднило інформацію, що, скажімо, та вода, яка є з таких відкритих джерел в нашому місті, вона набагато шкідливіша, ніж та вода, яка є в трубах від водоекотехпрому, що за деякими шкідливими речовинами показники норм перевищуються навіть кілька десятків разів. Прокоментуйте, будь ласка, яка вода справді краща, чистіша і корисніша для здоров'я? Ну, ви трішки згустили фарби. Я читав цю статтю, в якійсь мірі я з вами можу погодитись, але не повністю. Перше, людьми, які організували цю статтю, зроблена величезна робота. Вони молодці. Вони дали інформацію реальну по ту, яка у нас є. Дійсно, це не наша така велика заслуга, а це дякувати Богові, Івано-Франківськ п'є непогану воду. Тому що ми її беремо фактично з гірських річок. І на наше щастя, на всі попередні течії немає ні одного хімічного заводу, там целюлозно-паперового чи ще щось. Але, крім того всього, водоканал її ще і очищає. Чиста вода у нас досить непогана вода. Якщо ми беремо по великих містах, по обласних містах, то нас не можна порівнювати з тими містами, які знаходяться у руслі Дніпра. Це і Київ, це і Дніпро, і Запоріжжя. Там вода реально набагато гірша нашої. Наша вода з водогону досить непогана. Ну, за виключенням, хочемо ми того чи не хочемо, там є якийсь певний вміст хлору. Вода з джерел, які були проаналізовані, там було четверо джерел проаналізованих, вона не вся погана. Там є і непогані джерела водопостачання. Але там, на мою думку, це моя особиста думка, там не було проведено ще одного цикла досліджень, там не перевіряли мікробіологію. Мікробіологія для відкритих джерел, для коптажних джерел, для таких, які виходять з ґрунта, вона дуже важлива. Тому що вода може виходити з різної глибини пластів, і якщо вона виходить дуже з низьких пластів, з-під землі, вона фактично стерильна. Якщо це вода верхніх шарів, вона може бути забруднена мікроорганізмами. Або забруднена не постійно, а, скажімо, в період паводкового періоду, коли сніг тане. Розумієте, як? Коли є велике навантаження на ґрунти тих же самих кількості води. І ґрунт погано справляється з фільтрацією. Тому, ще раз хочу повторити, прекрасна стаття, я з задоволенням її прочитав, люди зробили велику роботу. Ну, може, в наступний раз трішки більш розширені аналізи будуть. Може, буде захвачено ще якісь джерела. Я запрошую наших глядачів долучатися до розмови за телефоном 55-21-00. Ми в прямому ефірі можемо дати відповідь на ті запитання, які вас цікавлять. А поки що мене цікавить, все ж таки, хто контролює якість води в Івано-Франківську? Тобто, які це організації, які їхні повноваження, які їхні можливості? Ну, раніше з контролем було простіше. Були певні організації, які були чітко закріплені. Це, скажімо, і наша організація ДП «Івано-Франків», стандарт метрології, яка проводила державний нагляд за водогонами, бо у нас в області було 16 водогонів, які ми перевіряли, централізованих для постачання води по всій області. Це, в першу чергу, санепідемстанція, яка раніше постійно з цим. Ну, і саме головне, то, що стосується нашого міста, це досить хороша, добре оснащена лабораторія «Водоекотехпром». У них є своя лабораторія, потужна, вони постійно контролюють якість води. Маємо дзвінок глядача, слухаємо ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Тамара, Белякова. Скажіть, будь ласка, а як бути нам? 25 років вільної України, а в нас порушується комбінат, украли, а води у нас немає. Нам напряму дають із цифру, так? 2 години ввечері, і то, коли дощ брудний, у нас води немає. Питьової води в нас багато, поверхніх немає. І скільки ми вже років воюємо, нам все обіцяють. Дякую. Я не знаю, скільки запитання до вас за адресою. Ну, питання слушне, тому що, скоріше всього, що вам це наболіло. Не мати води вдома або мати воду по годинах, я тільки поспівчувати вам можу.
Питання, скоріше всього, до міської ради вашої, чи до селищної ради, я не знаю, до кого ви відноситесь. Тому що тільки своїми силами, застосувавши державне фінансування або частково прийнявши участь в якійсь європейській програмі, ви можете вирішити ці питання. Але це, на мене, на мою думку, це 90% у ваших руках. Наскільки ви серйозно будете цим займатися, може навіть і варто якийсь комітет організувати або ще щось. Ну, вибачте, я не є фахівцем, політиком, я більше в воді розбираюся або в харчах. Маємо ще одне запитання від глядачів. Слухаємо вас. Слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Хотів би задати запитання по поводу по вулиці міст Івано-Франківську, по вулиці Токарській, 5. Звертаючись, ну це більш по харчові, якби, ну, харчове питання. Ну, значить, получається, по вулиці Токарській незаконно там виготовляється м'ясна, ковбасна, там різна. Я вже вирукаю різні продукції. Значить, я звертався до Садевського, він сказав, що офіційна заява, офіційна це, і вже писав заяву, нічого ніхто ніяк не може відреагувати. Там це здається в оренду. Чи вони там дозволяють взагалі жахливі умови розуміти? Там просто я вже неодноразово і на гарячу лінію телефонував, ніхто ніяк нічого не відреагує. Ви зможете щось в цьому допомогти? Дякую. Знову ж таки, не стосується питання якості води. Я розумію, що вам наболіло, але розумієте, наша організація навіть не відноситься до контролюючих органів. Ми проводимо дослідження води або харчових продуктів за замовленням або фізичних осіб, або юридичних осіб. В мене такі ж самі повноваження, як і у нашого ведучого з телебачення. Ми можемо тільки про це поговорити, тому я навіть не берусь давати вам якісь зараз поради. Вибачте, будь ласка. Маємо ще одного глядача. Я дуже сподіваюся, що ваше запитання стосується саме якості води. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас, так. На жаль, мабуть, знову ж таки не стосувалося запитання якості води. Я все ж таки хочу, можливо, дилетантське запитання, але як вибрати воду, яку людина має пити? Чи вона, чи, скажімо, десь бутильовану купувати, чи з крана, чи з якоїсь джерела? Ну, тобто, ваша порада як фахівця. Знову ж давайте повернемося до параметрів, які можуть бути шкідливі в воді. Якщо ви з якоїсь інформації знаєте, що у вас хімічно чиста вода, то можете її пити, але треба обов'язково перевіряти і мікробіологічні показники. Скажімо так, люди мають декілька великих 20-літрових бутлів. Вони пішли, набрали в джерелі прекрасну воду з хорошою хімією, з хорошою мікробіологією. І так 40 раз. Як ви думаєте, наскільки мікробіологічно чиста вода ця буде? Я думаю, що вона буде дуже сильно мікробіологічно забруднена через те, що ви постійно використовуєте одну й ту саму тару. Або ви її час від часу стерилізуєте, або ви її міняєте. Тоді у вас є хоча б гарантія, що ви будете пити, не зіпсуєте ту воду, хорошу природню воду, яку ви взяли у водогонах. Ну, на мою думку, я не впевнений, що от я особисто можу забезпечити собі такі стерильні умови. Я користуюсь бутильованою водою. Дома для пиття я іду в магазин і беру собі питну воду в великих бутлях і п'ю. А їжу готую з водогону, так як у нас з крану води набрав, то й користуюся. Тому ті попередні мої слова, що у нас досить непогана вода, я не збрехав, я реально тою водою користуюсь. Маємо ще одне запитання від глядача. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, про якість води джерела в Дем'яному лазі біля центру. Дякую за запитання. На жаль, наша організація офіційно цю воду не перевіряла.
Ми її перевіряли декілька разів, але вона була відібрана безпосередньо жителями, які приносили і говорили, що це вода з Дем'янового лазу. Хімія цієї води була хороша, мікробіологію ми її не перевіряли. Скільки коштує перевірка? Ось, скажімо, людина хоче перевірити якість води? Ну, вона має набрати її, ну, не знаю, там, 1,5 літра, чи скільки? Ну, дивіться, до вас? Давайте тоді почнемо з самого початку, хто робить перевірку. Так. У нас в області реально перевірити якість води, ну, наскільки мені відомо, може не в області, в місті. Три організації. Безпосередньо наша ДП «Івано-Франківськ стандарт метрологія», лабораторний центр санепідемстанції, я, правда, не знаю, як вони зараз офіційно називаються, це вулиця Шевченка, 4, і Буша лабораторія ветеринарної медицини, зараз Держпродслужба. Це ці організації, які реально проводять дослідження води, які можуть їх перевірити практично по всіх показниках. Теперішній державний санпін України вимагає, ну, якщо я можу помилитися, але, по-моєму, 55 позицій, по яких перевіряється вода. Якщо перевіряти воду по всіх позиціях, які вимагає санпін, це тисячі і тисячі гривень. Для свого власного вжитку, для того, щоб пити воду і бути спокійним, досить 5, 10, ну 15 показників. Такі дослідження можуть коштувати 100, 200, ну гора 300 гривень за один зразок. Але їх треба, напевно, проводити регулярно, тому що міняється. Ні, регулярно, якщо це ваша криниця, ви знаєте, що тільки ви нею користуєтесь, ну, можна раз провести, потім колись буде там зміниться трішки погода, там, паводковий період чи період засухи. Другий раз, третій раз, так, протягом року чи може трішки більшого періоду провести ці дослідження, ви будете впевнені, що у вас непогана вода. Або будете знати, що вона не відповідає вимогам і будете якось тоді шукати інші джерела водопостачання. Маємо ще одного глядача, слухаємо ваше запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. А от ви як фахівець, підкажіть, будь ласка, що б ви порадили найкращих бутильованих вод? Ну, мабуть, ми не можемо рекламувати Я не буду рекламувати воду. У нас з тих вод, які ми перевіряли, скажімо, а це вода, я навмисно взяв вибірку, зробив, на даний час добровільну сертифікацію пройшло 12 підприємств. Це тільки по нашій області. 12 підприємств, які роблять бутильовану воду. В кожного з цих підприємств вода безпечна. Ви вибираєте відповідність ціни, якості і, що немало важливо, ви її пробуєте на смак. Подобається вам чи не подобається. У мене є свої переваги, я там можу надавати одні воді чи інші свої переваги, але ну, я не буду зараз тут так відкрито говорити, що я... А де можна подивитися? Скажімо, десь на сайті є? Ну, дивіться, ситуація зараз специфічна. Обов'язкова сертифікація води в Україні відмінена. Відповідно, фактично воду, яку виробляють підприємства, які бутилюють підприємства, майже ніхто не перевіряє. Тому честь і хвала нашим виробникам, я не кажу за всю Україну, я кажу за тих виробників, які знаходяться у нас в області. Вони практично всі добровільно сертифікують свою продукцію, у них є сертифікати відповідності. Це підприємства, які працюють на ринку від 3 до 20 років. Це серйозні підприємства, які дбають про свою репутацію і головне переживають, щоб вони людей не втруїли. Маємо ще один запитання від нашого глядача, слухаємо вас. Слухаємо вас, говоріть голосніше, відійдіть, будь ласка, від телевізора. На жаль. Слухаємо. На жаль, щось погано у нас зі звуком. Давайте все ж таки, людина, яка приходить, скажімо, в магазин, так, на які показники, десь там, наприклад, на воді написані якісь показники, на що потрібно звертати увагу, читати етикетку, на які параметри ви порадили? Ну, треба найперше визначитись, ви хочете брати питну воду чи ви хочете брати мінеральну. У нас є на ринку і та вода. Мінеральна, як правило, дорожча. Мінеральна вода – це виключно лікувальні води. Я про них би зараз не хотів би говорити, тому що це розмова для фахового лікаря, який може порекомендувати кожній людині один чи інший тип води, тому що типів води дуже багато, вони з різним сольовим складом. Якщо ми говоримо про води питні, газовані або не газовані, то тут в першу чергу я вам пропоную шукати воду, які розливаються у нас.
Тому що, ще раз наголошую, ми їх всі в свій час перевіряли і зараз перевіряємо. Води хороші, води якісні. У нас не, ну, це не значить, що там 10 років чи 5 років тому до них не було претензій. Тому що кожне підприємство росте і старається усунути якісь свої невідповідності. Зараз на ринку досить непогані наші води. Я беру, стараюсь брати води, які робляться у нас в області, бо ми їх час від часу перевіряємо. Маємо ще одне запитання глядача. Слухаємо вас. Алло. Слухаємо. Алло. Так, чуємо. Алло. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий день. Добрий день. Хотів би вас запитати. Перед вами стоїть водичка Девайсі. Що ви можете сказати про воду Девайсі? Де вона розвивається, як вона розвивається, чи якісь... Ну, взагалі, поясніть трошечки подробніше. Ну, дивіться. У мене є перелік 12 підприємств. В тому числі і вода Девайтес, товариство Аріон. Ну, оця, про яку ви питали. Так? Вони дуже давно на ринку. Вода перевіряється регулярно, вода хороша. У нас на даний час до цієї води ніяких зауважень немає. Хороша вода, якісна вода. Що я можу ще сказати? Зараз у нас буде ще 10 так. запитань по інших, напевно, водах. Угу. Слухаємо вас, маємо ще одного глядача на зв'язку. Слухаємо вас. Алло. Так, чуємо. Алло. Чуємо Слухаємо. Вас. Слухаємо. Добрий день. Добрий. Вона не має іонів заліза? Я... Ну, а чому ви переживаєте? Ну, як вам сказати? А звідки... Я переживаю, я просто хотів з вами хотів порадитися. Ну, в нас є джерела, де вміст заліза перевищує норми. І там люди за це переживають. У вас вміст заліза недостатній. Що... Ще раз? Ну, а звідки там буде залізо? У нас взагалі наша частина гір не відносить. Відсутність, коли віддавали на аналізи водоканал в свій час, цей там було сказано, все прекрасно, крім маленьких міст заліза. Ну, я не бачу цього. Ну, я згоден, що залізо потрібно для вживання людиною, але я не бачу в цьому великих проблем. Ви теж саме залізо вживаєте з хлібом, з овочами, з іншими продуктами. Якщо всі інші параметри хороші, то спокійно користуйтеся цією водою. Вода не є панацея від всіх хвороб на світі. Вода є одним із комплексів, разом так же, як і харчування, так і зовнішнє середовище, і в тому числі стреси. От до нас звертаються люди, де ми знаходимо підвищений вміст заліза. От тут вони переживають. Не бачу великих проблем. Маємо ще одне запитання вже від іншого глядача. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Я придивилася той аналіз води, що виставили були в інтернеті. У мене там одна поправка. Там магнію, сімонетка у воді, виставлена норма 0,05. Це йде для водопровідної води, для джерел і для кривиць, там і для 0,5, через то тут написали, що перевищення 15 раз магнію. Пані, це не ми робили дослідження, я на той протокол вплинути не можу, це не наша організація її робила. Якщо загалом ми знаємо, ми зараз, що в області багато людей в селах наякають на те, що падає рівень води в криницях. Як це впливає на їх хімічний склад води і, можливо, на біологічний? Наскільки погіршилася якість води в нашій області чи навпаки покращилася? Ну, ви знаєте, оці ті води, що ми перевіряємо, якість води не погіршилась. Якість води хороша, тому що це, як правило, води з великим дебетом. В криницях дебет води падає, зменшується.
так? І рівень води падає. І від цього вода краще не стає. Чим більше застійна вода, тим більше вона вмістить в собі хімічних елементів. І це проблема для нашої області. Це проблема для всієї України. Маємо ще одне запитання від глядачів. Дуже вони активні сьогодні. Слухаємо вас. Оптимально скляна тара. Скляна тара, яку ви будете постійно мити, і при тому серйозно мити, і може навіть і обробляти досить серйозним антисептиком, а потім промивати водою. Ця тара повинна митись регулярно. До скла взагалі нема ніяких претензій. Після скла, іде скоріше поліетилен терефталат, то, що ви користуєтесь, ПЕТ-пляшки. В металевій тарі, якщо у вас немає харчової нержавійки, харчова нержавійка теж дуже непогано. В металевій тарі, інші металеві тарі я б воду не зберігав. Це ні алюміній, ні сталь, чорна сталь. Так? Моє бачення: скло, поліетилен, терефталат, потім нержавійка харчова. Скільки можна зберігати воду оптимально? З різних джерел. Якщо вона вже має якесь невелике мікробіологічне забруднення, то мікроорганізми будуть досить швидко наростати. Якщо ви не регулярно миєте тару, то теж мікроорганізми будуть швидко наростати. Як на мене, воду краще не зберігати. Добу, дві, три доби. Я б її довго не тримав. Тим більше влітку, коли в будинку тепло. Маємо ще одне глядача на зв'язку. Зараз послухаємо його запитання. Слухаємо вас уважно. Алло. Слухаємо. Алло. Слухаємо вас. Якість води біля озера з сторонички заводу. Вибачте, вода. Сторони шкірзаводу, в мене немає даних. Якщо вам буде цікаво, прийдіть до нас, принесіть цю воду, ми її зробимо. А щодо того, з іншого боку озера, скажімо, там де капличка? А з іншого боку озера там були дослідження. Непогана вода. Єдине, що я ще раз кажу, я б там регулярно перевіряв мікробіологічні показники. Наскільки часто до вас приносять воду на перевірку зараз? За останній рік, за 16-й рік, у нас було 111, по-моєму, звернень тільки від приватних осіб, які хотіли перевірити свою воду. Це багато чи мало? Ні, ми можемо і більше робити. Це ми готові робити воду. У нас є фахівці, які роблять ці дослідження. Точно так же, як ще дві організації, які є у нас в місті. Дуже активні наші глядачі. Ще маємо одне запитання. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Алло? Так, чуємо. Добрий день. Добрий. Мене ще цікавить таке питання. І, будь ласка, від свердловини, яка має бути дистанція, або яка має бути охоронна зона до цієї свердловини? Метр, два метри, кілометр. Можете пояснити, як її охороняти мають? Дивіться, якщо ми говоримо про свердловину, яка офіційно має паспорт, яка в свій час перевірялася, і в якій є дозвіл на спецводокористування, то там враховані всі три радіуси санітарні. Це стосується всіх підприємств, які розливають нашу воду. Я можу навіть і зачитати ті підприємства нашої області, які у нас є. Це ТЗОВ «Тирлич», вода «Пістинська» джерельна, ТЗОВ «Соломон», «Карпатська» кришталева, ТЗОВ «Ганс», «Перегінська» вода, фізична особа підприємець «Дудидра», «Добушева» вода, «Галпродукт», кришталева «Опільська», Поточищенський консервний завод, вода «Корона Карпат», ТЗОВ «Астрея», «Мізунь». Вода може бути під різними брендами, тому що вони розливають цю воду для різних підприємств, торгових точок. ТЗОВ «Оріон», якраз про яку ми тільки що говорили, от це вода «Девайтес» і вода «Джерело Якова». Там от якраз, наскільки я знаю по «Девайтесу», то там якраз воду беруть із свердловин. Свердловина більше 20 метрів і свердловина більше 200 метрів. В принципі, десь під 215. ТЗОВ «Карпатські джерела»,
Карпатська долина, Тизов Галпласт, джерельна вода, і по Мізуні, Новий Мізунь, там іде і Горянка, Горянка джерельна. Ну і ще в нас в місті є, в самому безпосередньому місті є ТОВ «Аквавіта», яка робить хорошу питну воду «Аквавіта». Тепер дивіться, з оцього переліку 12 підприємств, 7 беруть воду з джерел. Це коптажні джерела, це вода, вода, яка виходить на поверхню, яка обмежена коптажом, і вони забираються. Чотири підприємства беруть воду з свердловин. На мою думку, вода з свердловин сама чиста. Тому що чим глибше свердловина, і взагалі, якщо свердловина пробита, вода йде. Це моя думка і думка тих параметрів, які, і думка наших фахівців, які перевіряли ці параметри. То вода ця дуже хороша. Ну, знову ж, це та ж Мізунь. Там, правда, в Мізуні є і різні джерела. Є і свердловини, є і коптажні джерела. Це Галпласт, Рогатин, це Карпатська джерельна, Карпатська долина. І це безпосередньо фірма Оріон Девайдес. Оці чотири підприємства, що я тільки що назвав, вони беруть воду з свердловин. Там взагалі вода з-під землі, з глибоких джерел, вона є хороша вода, вона є якісна вода, вона захищена самою землею від людського втручання. В попередніх підприємствах води теж хороші, тому що вони йдуть з досить великих глибин. Єдине, що вони забір йдеться вже не з-під землі, а з коптажів, які досить надійно захищені. Якщо я зміг відповісти на ваше питання. Ми ще маємо кілька хвилин до закінчення ефіру. Поки що по санітарних зонах, ну, у нас є фахові працівники бувшої санепідемстанції. Зараз я зараз плутаюсь, як ці організації називаються. Там є певні вимоги по державних санпінах щодо охоронних зон. Ну, по цих всіх підприємствах охоронні зони витримані. Тому що ми їх офіційно перевіряли і ми дали їм сертифікат. Ще маємо кілька хвилин до закінчення ефіру. Хочу запитати, багато людей користуються фільтрами для води. Чи ви особисто користуєтеся і чи наскільки якісні і безпечні ці фільтри, які в нас є? Ну, скажу так, в свій час я користувався фільтрами для води для того, щоб доочищати воду з водогону, тому що, я вже говорив, що вода з водогону хороша, якісна, але там є невеликий вміст хлору. От хлор я пробував забрати через фільтр. До тих пір, поки фільтри не подорожчали настільки, що я перестав їх купувати. Що тепер... дешевше купувати воду вийшло, так? Ні, бутильовану воду я використовував для пиття завжди. Mm-hmm. Я маю на увазі фільтровану використовували mm-hmm. для дофільтровану mm-hmm. воду, тому що не можу сказати, що з водогону вода не фільтрована, там хороша вода. Але я її ще додатково доочищав. Зараз ми її не доочищаємо, п'ємо так, як є. Знаєш, що деякі люди заморожують воду, десь кожен свої якісь має ще рецепти? Так. А є ще містика, є ще фокуси. Ну, кожна людина має право робити зі своєю водою, що вона хоче. Загалом, якщо порівняти з іншими регіонами України, вода на Прикарпатті якісніша для пиття? Такий підсумок всієї нашої програми. Тут навіть нема про що говорити. Богу дякувати. У нас такий регіон, де немає величезної кількості хімічних підприємств, і де можна ще досить непогану воду пити. Маємо останнє запитання на сьогодні від нашого глядача. Слухаємо вас. Я ще раз, так, дякую за запитання. Я ще раз повернусь. Повний аналіз – це 55 показників. Це дуже дорого. І вони вам не потрібні. Вам для того, щоб визначитись по якості і безпеці води, досить, ну, 10-15. Суми від 100 до 300 гривень. Давайте ще раз нагадаємо адреси організацій, які проводять. Ну, проводимо ми ДП «Івано-Франків стандарт метрологія», це вулиця Вовчинецька, 127. Проводить лабораторія Держпродслужби, бувша ветеринарна, і проводить випробувальний центр, чи лабораторний центр бувшої санепідемстанції, чи теперішньої санепідемстанції, вулиця Шевченка, 4. В районах центрів. В районах, там, де зберегли санстанції, там теж вони проводять дослідження води. Дякую. На жаль, забігає час нашого ефіру кінця. Я запрошую до кінця, не можемо вже прийняти, на жаль, цінного глядача, але я запрошую вас в нашої студії ще, тому що я думаю, що тема важлива і варто говорити не тільки про воду, загалом про все, що нас оточує, наскільки воно безпечне і стандартне. Дякую глядачам, які телефонували. Дякую вам за розмову. На все добре. Залишайтеся з Галичиною. Дякую за увагу.